7.15 в ефірі «Факти». Коротко про головне. Доброго ранку. У Харківській області за тиждень на кір захворіли в півтора рази більше людей. Зареєстровано 57 випадків, із них 34 – діти. Дві третини хворих не були щеплені. Рекордна кількість недужих на кір і на Хмельниччині. Із початку року понад 100 хворих, переважно невакциновані діти. Якщо восени на кір захворіло лише 30 людей, то нині в лікарні 74 пацієнти. У нещеплених людей хвороба проходить із ускладненнями, розвивається пневмонія та бронхіт. Зафіксували спалах кору і у військовій частині Вінниці. До лазарету потрапили 20 бійців. Маємо втрати на фронті. Минулої доби там загинув один український захисник, ще двоє поранені. Зафіксовано 12 ворожих обстрілів, зокрема з мінометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї. Найманці гатили по наших позиціях біля Новомихайлівки, Павлополя і Старогнатівки. Загалом під ворожим вогнем опинилися 11 населених пунктів. Тим не менше, у штабі ООС ситуацію на фронті називають контрольованою. За даними нашої розвідки, 4 окупантів знищено і 3 поранені. Вселенський патріархат оприлюднив текст Томосу для України. Документ доступний англійською, грецькою та українською. У ньому патріарх Варфоломій визнає Українську автокефальну церкву і називає її своєю духовною донькою. Визнавати її як сестру закликав і решту світових православних церков. Нагадаю, 6 січня в Стамбулі було вручено Томос про надання автокефалії православній церкві, її предстоятелю, митрополиту Київському і всієї України Епіфанію. Юлія Тимошенко вважає, що Україні потрібні негайні зміни до Конституції. Про це вона заявила в ефірі програми «Свобода слова». За словами лідерки «Батьківщини», нинішній головний закон, ухвалений у 96-му році, не виконується. Тож Тимошенко пообіцяла до кінця виборчої кампанії представити проєкт нової Конституції. Її розробляє понад 100 фахівців. За задумом, він даватиме можливість формувати якісніший парламент і уряд. Виборчої системи. Мета на кінець президентської кампанії вийти з чітким проєктом нової конституції, який поверне можливість і право людям жити, користатися всіми своїми свободами і розпоряджатися своїми ресурсами. У Польщі поминають мера Гданська Павла Адамовича. Він помер у лікарні від ножових поранень після нападу невідомого. Адамович керував Гданськом із 98-го. Торік за нього проголосували 3/4 виборців. Також він запам'ятався як друг України. Часто надавав допомогу нашим співвітчизникам у Польщі. Хвилиною мовчання пам'ять Адамовича вшанували напередодні на засіданні Європарламенту. Чоловіка, що скоїв напад на мера, заарештували. Нагадаю, раніше зловмисник грабував банки. В нього також діагностували психічні розлади. Водночас польські поліцейські затримали ще двох людей. 72-річного жителя Варшави, який погрожував президент України. Другий чоловік залякував смертю мерів Познані та Вроцлава. Тим часом у польських містах відбуваються жалобні мітинги в пам'ять про Адамовича. До символічних меморіалів люди несуть квіти та запалюють свічки. У Варшаві відсьогодні триденна жалоба. Сьогодні я хочу пообіцяти Господу, покійному Павлу Адамовичу, жителям Гданська, полякам, європейцям, що для нас усіх ми захистимо Гданськ, нашу Польщу та нашу Європу. Ми протистоятимемо ненависті. Піца на знак підтримки. Канадські авіадиспетчери надіслали їх сотні своїм американським колегам. Ті працюють без зарплати майже місяць через шатдаун, часткове припинення роботи уряду. У США досі не ухвалили бюджет. Державних диспетчерів в Україні 10 тисяч. Акція почалася менше тижня тому. Нині вже майже 40 американських центрів стеження за авіарухом отримали 300 піц від канадців. Вдячні диспетчери викладають фото в мережу і пишуть теплі слова своїм канадським колегам. У Женеві напередодні відкрилася 29-та міжнародна виставка коштовних годинників. Свої нові моделі там представляють 35 брендів. Серед них найвідоміші – Cartier, Montblanc, Hermès та Audemars Piguet. Поки подивитися на них можуть лише виробники, дилери та колекціонери. У четвер, в останній день експозиції, виставку відкриють для усіх. Квиток коштує 70 швейцарських франків. Така можливість з'явилася з минулого року. До того виставка була розрахована лише на спеціалістів.